Єлисейський палац підтвердив візит президента Франції Еммануеля Макрона до Києва 8 лютого. Це буде перший приїзд французького лідера в Україну за 24 роки, запевнив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. А поки що президент Франції перебуває з візитом у Росії. Він повідомив, що наведе такі аргументи очільнику Кремля, що Путін відмовиться від агресії в Україні. А от Москва вже заявила, що на прорив від цієї зустрічі не розраховує. Нагадаю, в Україні вже перебувають з візитом міністр закордонних справ Австрії, Чехії та Словаччини. Вони відвідали прифронтову зону на сході і зустрілися з українськими військовими. Візит в Україну – знак солідарності, кажуть дипломати, адже суверенітет України – це і наша безпека.